Шановні друзі, не дивлячись на потоки демагогії і популізму, а то й відвертої брехні агентів Путіна, нам вдалося прийняти бюджет, де, наприклад, щоб було зрозуміло, зарплата військових, грошове утримання військовослужбовцям збільшено в 2-3 рази. Коли ми говоримо про реформи, реформа має якусь свою конкретику, так? От я вам хочу сказати, що завдяки тим людям, які підтримали цей бюджет, ми можемо від дешевого популізму переходити дійсно до серйозних змін в оборонній сфері. І це заслуга тих людей, які взяли на себе відповідальність. Саме тому я дякую всім, хто підтримав бюджет, я дякую керівництву Верховної Ради за те, що зараз в порядку денному традиційно вже стоять законопроекти по підтримці, тому що ми зробили перший крок, треба його наповнити. Я просив би керівників фракцій і груп, шановні колеги, стоїть біля 10 дуже важливих законів, там про оборонне планування, про оборонне замовлення. Це дуже важливо. Оце буде ціна нашої роботи, ціна турботи справжньої, а не на екранах телебачення.